Літо, окрім очевидних приємних моментів, може подарувати безліч небезпек для здоров'я. Серед них – кишкові інфекції та харчові отруєння. Будь-які продукти – це середовище для розмноження бактерій та мікробів, особливо влітку, кажуть медики. Сезон кишкових інфекцій. Кишкові інфекції бувають як бактеріальні інфекції, так і вірусні. І зараз, в общем, досить великої актуальності набрала останнім часом така вірусна кишкова інфекція, як ротавірус. І також до цих кишкових розладів ми можемо віднести харчові отруєння. Харчові отруєння – це коли не сам збудник попадає в організм, а збудник попадає на якісь харчові продукти. Цей збудник розмножується і виділяє токсини. І іменно цей токсин впливає на дитячий організм. Під час спеки ми відчуваємо більшу спрагу і не завжди можемо випити чисту воду. Не завжди миємо фрукти та овочі, особливо це стосується дітей. Таким чином, можливе потрапляння до стравоходу патогенних мікроорганізмів, вихід, особиста гігієна та термічна обробка продуктів, наголошують лікарі. По-перше, звісно, всі санітарні заходи, там миття рук, миття продуктів, нормальний гігієнічний режим в хаті, але обов'язково нам треба, особливо в літній період, звертати увагу на харчові продукти, як ми їх зберігаємо. Окремо мають зберігатися сирі продукти, окремо мають зберігатися уже готові страви. Правильно має бути термічна обробка. Правильно треба розморожувати продукти, звертати увагу обов'язково на терміни зберігання. Час від зараження до перших клінічних проявів захворювання триває від кількох годин до 2-3 діб. Недуга починається раптово, з'являється нудота, блювота та діарея. Також можливий головний біль, слабкість та підвищення температури тіла. Легкі кишкові розлади, там блювота, понос, вони можуть якось організми самовідновлювальні системи, і вони можуть справитися самі, і батьки можуть першу допомогу надати, тобто зразу почати відпоювати дитину, щоб відновити кількість рідини в організмі, щоб відновити солі, є спеціальні розчини, порошкові розчини. Але якщо симптоматика протягом декількох днів не зменшується, потрібно негайно звернутися до лікарів, аби не нашкодити організму. Адже навіть звичайне отруєння може мати негативні наслідки для здоров'я, каже Віра Соловйова. Якщо дитина бліда, якщо дитина суха, якщо у дитини сильна спрага, але потім вона вже зовсім відмовляється від пиття, якщо вона не їсть, якщо в стулі, в памперсі з'явилися патологічні домішки, то якщо ми побачили прожилки крові в стулі, обов'язково одразу треба звертатися до лікаря. Варто дотримуватися правил вживання та зберігання продуктів, особливо під час спеки. Не готувати багато страв наперед, в ідеалі одноразово приготувати їжу і з'їсти, або забезпечити їй безпечне зберігання.